Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас. Мої вітання, пані. Перед тим, як дивитися це відео, обов'язково перевірте, чи підписані ви на YouTube-канал «Сейчас», щоб не пропускати нічого важливого. Отже, пане Сергію, сьогодні російські окупанти вночі випустили по Україні 20 шахедів, 3 балістичні ракети, зокрема, гатили по Харкову. Як ви гадаєте, чому останнім часом росіяни так часто б'ють саме по цьому місту? От, наприклад, вчора аж 3 гатили по Харкову. Ну, знаєте, відповідь тут одна, і ця відповідь може бути описана одним словом – деградація. Політика або, скажімо так, тактика деградації території. Тобто це традиційна тактика російської армії, тобто вони просто створюють таку зону випаленої землі, методично і послідовно знищуючи об'єкти. Ви знаєте, Харків мені все більше і більше нагадує Алеппо, за долею якої я слідкував уважно ще в 2015 році. Там приблизно така ж сама ситуація, методично і послідовно противник наносив удари по тому місту, винищуючи квартал за кварталом, причому це робилося показово, це робилося методично і невпинно. Місто знищувалося квартал за кварталом для того, щоб потім захопити його. Звісно, там не йдеться про якесь відновлення міста, ну, якщо ми говоримо про Алеппо, а воно так і залишилося в руїнах. Тобто противник просто знищував його. Така ж приблизна ситуація в Харкові, тому що противник наносить удари йому, виходячи з різних аспектів, і всі ці аспекти в його диявольській уяві є абсолютно логічними. Перше, знищення військового потенціалу Харкова, тому що він залишається великим промисловим містом, в якому ми продовжуємо продукувати певні види зброї. Друге – це терор проти мирного населення, знищення критичної інфраструктури і створення умов, в яких життя людей буде неможливо. Ну і третє, те, що я казав, якщо це можна підсумувати, деградація. Тобто, самі розумієте, жителі змушені залишати місто, в якому жити просто небезпечно. Люба мати, вона просто не допустить перебування в ризику постійного бомбардування своїх дітей, вона має залишити це. Самі розумієте, знижується ділова активність, самі розумієте, зменшується кількість людей в місті, які б могли або відновлювати, або допомагати в промисловості. Таким чином противник послідовно і методично веде саме ту збройну боротьбу, терористичну боротьбу, яка йому притаманна протягом всієї історії існування того суб'єкта міжнародного права, що сьогодні називається Російська Федерація. Нічого дивного я не бачу. Ну і у відповідь на це все, що ми можемо зробити, це посилити нанесення ударів по джерелам загрози і вибивати військові об'єкти на території Російської Федерації, з яких ведеться вогонь. Ну, це єдина відповідь, яка може бути. І не забуваємо, що, в принципі, якщо розглядати вже стратегічні аспекти цих обстрілів, то треба розуміти, що противник не полишатиме спроб захопити Харків. Неважливо в якому стані, можливо, тільки замість міста вони зайдуть, якщо припустити найгірше, у місце, яке колись називалося Харковом, як це ми вже говоримо про Новотошківське, Попасне, Сєвєродонецьк, Бахмут, зараз Авдіївку перетворюють на Куп'янськ і десятки наших населених пунктів. Тобто, знов-таки, нічого не міняється, противник робив і буде робити це, і тільки наша рішуча відповідь і нанесення ударів по його території, або, як іноді кажуть, здійснення дзеркальних дій може зупинити таку навалу. Отже, Росія таки не виявила готовності передати Україні тіла українських військовополонених, які начебто були на борту Іл-76, який розбився під Білгородом ще 24 січня. Це інформація від української розвідки. Як ви думаєте, чи можливе нині якесь міжнародне розслідування авіатрощі, аби зрозуміти, що все ж таки, хто там був на борту, чи були там, припустимо, українські військовополонені? Хоча, чим далі, тим більше ми розуміємо, що це, швидше за все, просто російські фейки. Ну, відповідь, здається, очевидно. Звісно, ні. Ви знаєте, цікаве спостереження, коли Росія в історичній манері затребувала буквально і вимагала засідання Ради безпеки ООН, і Рада безпеки ООН в своїй таки, знову, звичній манері виваженості і обережності дали Росії ще 24 години на підготовку для проведення цього засідання. І, вибачте, через 48 годин після аварії не надати якихось питомих доказів того, що там відбулося, ну, це говорить про багато. Тому, знаєте, чи можемо ми сказати, що там от категорично не було військовополонених? На жаль, ні. На жаль, ні, тому що росіяни знов-таки у своїй звичній манері протягом століть використовували і використовують тактику живих щитів. Тобто я можу припустити, що на борту могли би бути якісь з наших військовополонених, які виступали таким собі живим щитом. Для того, щоб типу, показати, що ви знищуєте в тому числі своїх. Тому що росіяни це роблять постійно. Розмовляючи з хлопцями на лінії фронту, вони кажуть, що коли наш вогонь посилюється, росіяни буває таке, що виставляють наших військовополонених на бруствери, показуючи, що будете продовжувати вогонь, ви знищите своїх. Тому чи міг хтось перебувати на борту? Так. Але чи йдеться про таку велику групу? Ні, навряд чи, тому що, скажімо, пройшло більш ніж достатньо часу, щоб всі зацікавлені сторони відреагували на цю подію. Про що я кажу? Ну, давайте згадаємо, це чомусь якось так пройшло і не дуже було помітно, що Червоний Хрест, як основна міжнародна інституція, яка відповідає за такі питання гуманітарного характеру, категорично відповів, що йому не надавалася інформація щодо переміщення військовополонених таким бортом. Тому я думаю, що ми навряд чи дочекаємося якоїсь такої зрозумілої відповіді від Російської Федерації. Ну, я категорично не допускаю проведення якогось розслідування для з'ясування обставин цього, давайте називати інцидент. Тому що якщо там навіть була українська ракета, а це так само невідомо, що там було, то Україна мала повне право знищити військову ціль, яка рухалася в повітряному просторі ворожої держави. Так. Керівник української розвідки Кирило Буданов буквально ось днями прокоментував ситуацію на фронті і в цілому каже, що на поточний момент триває наступ Російської Федерації в Україні і він свій потенціал може вичерпати вже на початку весни. Ми розуміємо, що Росія має великі амбіції, на жаль, має великий мобілізаційний ресурс. Сам Путін хизувався, що начебто на війні в Україні перебуває 600 тисяч російських солдатів, проте ми знаємо, як він бреше, маніпулює, але тим не менш ми розуміємо, що це дійсно велика цифра. Як ви думаєте, чи дійсно є така тенденція до того, що ресурси противника можуть вичерпатися от буквально вже навесні? Давайте по порядку. Перше, я можу сказати, що Путін в цьому випадку не сильно збрехав, тому що ми, в принципі, можемо припускати, що проти нас воює групування загальною чисельністю до 600 тисяч чоловік. Друге, треба розуміти різницю між поняттям ресурси і потенціал. Ресурси у Росії до весни не вичерпуються, тому що це якраз ці мобілізаційні резерви, ця можливість поповнювати себе озброєнням і технікою і так далі, тому подібне. Тобто такі кількісні показники. А потенціал – це більше якісні показники. Тому що так, в принципі, війна ведеться зараз в такій формі, що противник намагається обмежувати дії техніки, максимально задіюючи свою піхоту. Але, скажімо так, піхота – це є розхідний матеріал для росіян. Але, знов-таки, а війна ведеться зараз не тільки піхотними підрозділами, а вона ведеться технікою. Так ось, коли Кирило Буданов говорив про потенціал противника, йдеться про військово навчені ресурси противника, а на це може піти час. Та швидкість, з якою вони стираються у війні з Україною, може призвести до того, що в певний момент, ну, як він припустив навесні, в нього більше інформації, ну, давайте скажемо так, приймемо це за правду, навесні у росіян можуть просто закінчитися боєздатні підрозділи, підкреслюю підрозділи, тобто людей вистачить. Але що таке боєздатний підрозділ або військова частина? Це частина, яка більш ніж на 75% укомплектована особовим складом, основними видами озброєння і техніки. І йдеться саме про, скажімо так, технічний персонал, тобто екіпажі танків, розрахунки артилерійських систем і так далі, тому подібне. Тобто їх може просто не вистачити, а суть в тому, що одна справа навчити піхотинця або штурмовика 2 тижні вперед в бій. І зовсім інша справа навчити людину управляти технікою в бойових умовах. Ну, мінімальний термін підготовки танкістів, за різними даними, 2,5-3, можливо, 4 місяці, в залежності від потреб. Тому можемо уявити, що десь навесні саме цей потенціал, тобто потенціал підготовлених з'єднань та частин, які можуть вести бойові дії, у противника серйозно знизиться до рівня, коли вони просто не зможуть проводити масштабні наступальні дії. Ну, саме простий приклад, так, щоб ви зрозуміли, про що мова йдеться. Темп наступу бронетанкових та мотострілецьких колон може складати 20-30 км на добу. Але це темп. А чи пройде це простий піхотинець за добу? Жодним чином не пройде. Він може пройти і впасти, і вже більше нічого не зможе зробити. Тому ми говоримо саме про такий потенціал, а ресурсів, на жаль, в Росії ще вистачає надовго. Тобто можемо говорити про те, що Росія, вирогідно, з весни перейде в позицію оборони? Не оборони, а неможливості ведення бойових дій і знизить інтенсивність саме наступальних, атакувальних дій. Щоб оборонятися, дуже, ну як, їм нема потреби, вони можуть зосереджувати на тому чи іншому напрямку певні сили для того, щоб давити на нас. Тобто не йдеться про таку оборону, коли всі сказали все, стоп, зарилися і дивляться в одну сторону. Тобто інтенсивність бойових дій може знизитися суттєво, перейти у формат таких бойових суточок зразка 18-19 років. Ми бачимо, що російські війська не полишають спроби захопити Авдіївку, і Кирило Буданов визнав, що біля Авдіївки є певне просування противника. Можете докладніше розказати про ситуацію? Говорять, що росіяни хочуть розраховувати, вести там саме міські бої для того, аби не було так багато втрат, як це є нині, а не оточити, власне, українських захисників з поля. Що ви можете про це сказати? Ви знаєте, вони грають в гру, яку вони грали вже в Бахмуті. І в цьому є дуже небезпечна ситуація, тому що, знаєте, ми виходимо з абсолютно різних критеріїв оцінки ефективності ведення бойових дій. Для нас критерієм оцінки ефективності бойових дій є можливість знищувати противника з мінімальними для нас втратами. І Авдіївка показувала такі просто феноменальні результати, коли, за даними осіб досліджувачів, співвідношення втрат техніки було 13:1 на користь українських сил оборони. Можемо припустити, що і по людях приблизно така ж ситуація зберігалася. Але в чому небезпека вуличних боїв? Вуличні бої – це бої, в яких кількість вирішує, як ці бої будуть проходити. Тому що в вуличних боях ви не можете використати тактичні переваги щодо застосування якихось бронемашин. Ви не можете масштабно використовувати міномети і артилерію. Тобто це фактично сутичка один на один, де, вибачте, не завжди бойова майстерність може бути таким переконливим фактором, що забезпечує перемогу. Тому що противник може сунутися навалою і просто засипати ту чи іншу позицію тілами своїх бійців. Чому? Тому що для противника, перше, не існує больового порогу щодо втрат. В принципі, не існує. І, по-друге, для нього критерієм ефективності бойових дій є захоплена територія. Тому для них ведення вуличних боїв є, ну, такою, знаєте, виграшною тактикою, що є неприпустимим для нас. Саме тому Буданов і каже, що нас намагаються втягнути в саме ці бої, зневілювавши рівень втрат. Самі розумієте, що якщо Росія може витримати втрати, про які ми з вами говоримо, то для нас це є неприпустимим, ми змушені будемо відходити. І ми вже навчені боями, як я вже казав, і в Новотошківському, і в Попасні, і в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську, в Бахмуті, і в десятках населених пунктів вже маємо усвідомити смертельну небезпеку, небезпечність для нас ведення таких боїв. А росіяни використовують таку тактику. Тобто ви бачили, що ми тримали оборону, ефективну оборону до тих пір, поки противник не вклинився у міську забудову. І з вклиненням міського забудову, скажімо так, переваги оборони, ведення оборонної операції для нас зменшується і зменшується дуже серйозно. Чи можемо ми говорити, що завдяки тому, що росіяни несуть величезні втрати на Авдіївському напрямку, окупантам не вдається і продавити нашу оборону в Куп'янську, і, власне, вони не перекидають свої війська на Херсонщину, саме завдяки цим боям, як би це не звучало, саме на Авдіївському напрямку? Ви знаєте, вони на Херсонщині не ставлять собі таку задачу вести активні наступальні дії на даному етапі, їм цього не потрібно. Вони прекрасно розуміють, поки вони створюють флангову загрозу для наших сил оборони, а ми будемо дуже обережні щодо проведення будь-яких операцій на Сході. Якщо ж дивитися на ситуацію на Сході, давайте подивимося на можливості логістики противника. Ми побачимо, що забезпечити східне угрупування для противника значно легше. Знов-таки порівняно із південним угрупуванням, де комунікації логістики значно розтягнуті. Саме тому на сьогоднішній день вони намагаються вирішити свої тактичні задачі, намагаючись протиснутися в районі Куп'янська, активно штурмуючи в районі Сватового і посилюючи наш тиск в районі Сіверська, тобто на східному напрямку. Їм на сьогоднішній день немає потреби перекидати війська з півдня, де вони стоять в такій глухій обороні, надійній обороні, і вони прекрасно знають, що в нас немає сил та засобів, щоб цю оборону проламати. Тому там зберігається статус-кво, а основні події відбуваються саме на Сході. Якщо українським захисникам все ж таки доведеться відійти від Авдіївки, які це матиме наслідки? Ви знаєте, з тактичної точки зору це не буде мати таких от значних наслідків, ми перейдемо на інші позиції, я маю надії, які вже підготовлені і укріплені достатньо, але треба розуміти оперативні перспективи цієї події. І оперативні перспективи кажуть про наступне. З відходом від Авдіївки ми втрачаємо дуже серйозний пункт впливу на противника, тому що Авдіївка на сьогоднішній день, якщо ми говоримо просто про сьогоднішній день, залишається таким ножем, приставленим до горла Донецька. Давайте не забувати, Донецьк – це важливий адміністративний, політичний, економічний, транспортний центр Донецької області, і постійний вплив наших вогневих засобів по ньому серйозно послаблював окупантів. Крім того, в районі Авдіївки є ще такий визначальний об'єкт, він просто як зразок може бути використаний, це Ясинуватська розв'язка. Ліквідація українського контролю над цією Ясинуватською розв'язкою створює передумови для росіян, для розгортання відповідної кількості військ і здійснення більш широкого маневра силами та засобами логістики. Якщо ви подивитесь на карту цього району, то ви побачите, що Ясинуватська розв'язка у разі повного контролю росіянами дозволяє створювати серйозну загрозу і розвертати групу військ, яка може бути використана проти Костянтинівки, а це значить загроза з півдня для нашого Слов'янсько-Краматорської агломерації і укріпрайону, і так само може бути здійснено для створення угрупування військ, які можуть діяти вже у західному напрямку на Покровськ і далі на кордони Донецької та Дніпропетровської області. Тому втрата Авдіївки в оперативній перспективі – це дуже серйозна втрата, яка може значно ускладнити оперативну ситуацію на тій ділянці фронту, зокрема на Донецькому напрямку. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості пан Камишін заявив про нові українські безпілотники, які створюють в таємних лабораторіях і одразу застосовують для ударів проти Російської Федерації саме на території Росії. Чи можуть такі дрони, як ви думаєте, в перспективі замінити західну зброю, якою ми могли б користуватися, теж бивши по території Російської Федерації? Ні, жодним чином не можуть. Це абсолютно різні принципи зброї і нанесення ударів. Дрони – це зброя бідна, давайте будемо відверті. Це зброя країни, яка не може собі дозволити розкіш створювати високоточні зразки надтехнологічної зброї. Тому ми можемо створювати проблеми для росіян, безумовно. І знаєте, знов-таки виходячи з показника кількості, скільки ми таких дронів можемо зробити. Якщо ми говоримо про співвідношення, то там умовно на одну ракету Storm Shadow нам треба 10 дронів, якщо брати тільки по вибуховим речовинам, які реально знаходяться в цих дронах. Або створювати такі дрони, але це вже, знаєте, буде безпілотний літальний апарат, так як він називається, дальньої дії з тими вадами безпілотних літальних апаратів, які є їм притаманні, і він не може маневрувати, він просто летить в тому напрямку, який йому визначений, і самі розумієте, керувати їм на відстані до 1000 кілометрів дуже складно, не маючи візуального контакту з тим, що відбувається саме в тому місці. Ракета трошки інша ситуація, і, безперечно, вона б зробила набагато ефективнішу роботу з меншими витратами, тому що, вибачте, треба рахувати гроші в кожному конкретному випадку. Тому сказати, що дрони – це панацея, ну, ні в якому разі ні. І саме тому ми наголошуємо на посиленні нашої повітряної компоненти, і я маю надію, що скоро жваво буде обговорюватися питання передачі нам томагавків, як дійсно зброї, яка може вплинути на противника, тому що, скажімо так, вага боєприпасу, вага вибухової речовини томагавка і дальність польоту томагавка, вони не співставні з вагою боєприпасу любого нашого дрона. Хоча нанесення ударів, це не знімає, як то кажуть, актуальності, нанесення ударів по невійськовим об'єктам противника, зокрема по тим об'єктам, від якого залежить економіка Росії. Саме удари по нафтопереробним заводам, сховищам сирої нафти, газовим сховищам і так далі, тому подібне. Це ми маємо і будемо робити. Але для більш масштабного знищення критичної інфраструктури ворога, наприклад, тих самих електростанцій, вибачте, дронів не завжди вистачить. Як ви оціните російську протиповітряну оборону? Знаєте, ворог вчиться. Ворог вчиться, і він розуміє, наскільки важливою для нього стає протиповітряна оборона. І, звісно, треба розуміти наступне. Не існує в світі протиповітряної оборони, яка б забезпечила 100% збиття або знищення цілей. В жодній країні такої системи не існує, в принципі. З іншого боку, треба розуміти наступне, що протиповітряна оборона ще залежить від того, про які простори ми говоримо. І Росія просто фізично, навіть якби вона хотіла, якби вона спрямувала всі свої гроші на створення протиповітряної оборони, не змогла прикрити всі критично важливі об'єкти на своїй території, які можуть бути в зоні ураження українських ударних засобів. І саме тому не сприйміть дуже критичним мій вислів щодо того, що дрони не є зброєю, яка може переломити ситуацію. Дрони є зброєю саботажу, партизанських дій. Тут саботаж йде в прямому перекладі з французької, тобто диверсійні дії проти об'єктів критичної інфраструктури. Військові об'єкти будуть прикриті, військові об'єкти мають додатковий захист від такого типу зброї, тому з ними воювати треба вже трошки іншими видами озброєння. Але система протиповітряної оборони Російської Федерації, вона розвивається, вона удосконалюється, що зменшує ефективність використання наших дронів, давайте будемо це визнавати. Але вона не може бути такою, щоб прикрити надійно всі об'єкти на всій території Російської Федерації. Україна може отримати від Сполучених Штатів високоточні реактивні снаряди малого діаметра наземного базування чи GLSDB. Їх анонсували ще торік, що передадуть силам оборони, і, власне, зараз політико, посилаючись на власні джерела, говорить про те, що ми таки їх отримаємо. Можете, будь ласка, розказати, наскільки це для нас важливо, яку вони гратимуть роль, і взагалі з чого давайте так, банально, з чого вистрілюватимуть снаряди, як далеко летять і як ми можемо їх застосовувати? Стріляють з хаймарсів, летять вони, якщо не помиляюся, до 160 кілометрів. Чи можемо ми їх використовувати? Ми повинні їх використовувати, і нам потрібні тисячі таких снарядів. Ми з вами говорили тільки що про дрони, про ураження цілей противника на стратегічній глибині бойових порядків противника, якщо можна так говорити, або на території противника. Але давайте не забувати, що є десятки і сотні розвіданих цілей в оперативній зоні, яка якраз покривається тими дальністю польоту цих снарядів. Тому для нас вони є виключно важливим видом зброї, тому що боротьбою з електростанціями та нафтопереробними комбінатами війну не виграєш, треба знищувати ще й бойовий потенціал противника, про що ми так само з вами говорили сьогодні. Тому ця зброя для нас є критично важлива і її треба дуже багато. Дуже багато і установок «Хаймарс», і цих ракет для того, щоб наносити удар. З урахуванням, до речі, ще дуже такого важливого аспекту, що система радіоелектронної боротьби противника так само вчиться, вона удосконалюється, і це знижує ефективність нанесення ударів ракетами «Хаймарс», снарядами «Ескалібур» та іншими. Тобто затратність знищення цілі зростає, і саме тому я кажу про масове залучення цих ракет. Двома-трьома десятками, парою, трійкою сотень тих ракет ми справу не вирішимо. Нам треба постійне нанесення ударів, масове нанесення ударів по об'єктах противника. Яка в нас ситуація взагалі з боєприпасами, наскільки великий цей дефіцит, оскільки в відкритій інформації українські війська начебто вистрілюють щоденно близько 2000 боєприпасів, я читала, тоді як окупаційні підрозділи в 5 більше. Чи близькі до реальності такі пропорції, такі цифри? Так, ці пропорції близькі до реальності. Треба розуміти, що об'єктивно ми, знаєте, знаходимося на такій розтяжці. Мене часто густо запитували, а чому в нас немає снарядних заводів? І я задавав питання у відповіді, під які калібри ми маємо створювати. Розумієте, справа в тім, що на сьогоднішній день ми маємо артилерійські установки як радянського зразку, так і західного зразку. І нам потрібна подвійна норма боєприпасів. Ви самі розумієте, об'єктивно радянських боєприпасів їх просто банально немає. Їх нам немає їх де брати, а ми беремо їх в дуже обмежених кількостях, ну, залишки складів або тих невеликих партій, які ще випускаються на певних підприємствах певних країн, з вашого дозволу не буду називати. А західна зброя зараз тільки розгортає своє промислове виробництво для того, щоб накопичити їх. Плюс у нас все ж таки більшість артилерійського парку, щонайменше половина і трошки більше, це саме радянські системи, тому об'єктивно не може бути в достатній кількості снарядів до цих систем. А західні системи, навіть якщо б ми мали достатньо снарядів, ну, є ще таке поняття, як ресурс ствола. Тобто, щоб його вистріляти і не знищити ствол, треба обмежувати стрільбу. Ну і плюс є, дійсно, є такий певний дефіцит або обмеження у можливостях використання артилерійських снарядів. Виходячи з всіх цих показників, здається, я був досить переконливим в цьому питанні. Зараз, якщо відкрити телеграм-канали, то можна побачити, що набирає обертів дискусія стосовно нового законопроекту по мобілізації. Кабінет міністрів України вже затвердив його і незабаром мають внести до Верховної Ради. Із дискусійних норм це те, що тепер повістки, якщо ухвалять цей законопроект або коли ухвалять, повістки будуть приходити і у електронний кабінет призовника, а громадян – щодо громадян, які добровільно протягом 10 днів з вручення не виконав обов'язкову явку до ТЦК, власне, щодо нього будуть застосовані певні санкції, але ці санкції тільки з подачі суду. Тим не менше, це такі загальні моменти. Як ви ставитесь до ідеї, власне, таким чином мобілізувати людей? Як ви думаєте, наскільки може бути успішна мобілізація, якщо дивитися на норми, власне, цього документу? Ну, знаєте, я дуже не люблю обговорювати цю тему, скажу вам відверто, тому що на моє переконання служити мають всі. Чому мене взагалі дратує, відверто вам скажу, і викликає подив, це питання дискусійності, питання постановки на облік і проходження відповідних процедур, що пов'язані з мобілізацією. Або ти громадянин України і ти розумієш свою відповідальність, або ти перестаєш бути громадянином, в принципі, ось і все. А в якій формі це буде подаватися, ну це вже інша справа, і це відповідальність кожного з нас. Тому обговорювати тут нема що. Закон має бути, нам потрібні солдати. Росія вже веде війну, мобілізовану армію, а інші і ми так само переходимо до такої армії, тому у нас іншого вибору немає. Є країна, яка воює вся, Ізраїль. Ми в спеціальній ситуації, тому тут нема що говорити. Скільки треба часу для того, аби підготувати військового, давайте так, з нуля? І чи є в нас цей час? У нас, хочемо, не хочемо, такий час має бути, ну, мінімум 2-3 місяці, я б сказав, то 4. Тому що, знаєте, можна в деталях вписуватися, там початкова військова підготовка, є навчання навичкам, ну, якщо ми говоримо про підготовку фахівців, там треба 2-3 місяці додаткової, тобто, ну, десь до півроку, я б сказав, від 3 місяців до півроку. І як ви думаєте, скільки нам треба нині мобілізувати чоловіків на фронт, щоб стабілізувати ситуацію? Поняття немає. Пані Ангеліно, я поняття не маю, скільки людей має бути, тому що це визначає військове керівництво, виходячи з цих задань, які стануться на це. І тому це може бути і 300 тисяч, і 500 тисяч. Не можу сказати. Будемо стежити, аналізувати. Спасибі вам величезне. Військовий експерт Сергій Грабський був на зв'язку. Друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал «Сейчас». Підписуйтесь прямо зараз, якщо цього не зробили. І ставте лайки інтерв'ю. І не забувайте коментувати нашу розмову. На все добре. На все добре.